музей же, так? Да? Рахувати ніхто не буде. 150 штук. 100, мабуть, тільки візьмемо зараз. Зараз будемо їхати на селітку до бази і там залишаємо цього прицепу. Це шифер піде на кришу вже на наступний тиждень. Так як ми вже 20 років живемо тут в Україні, як війна почалась, багато з наших віруючих, які жили тут в Україні, виїхали за кордоном. І ми вирішили з сім'єю, що залишимося тут в Україні, щоб допомагати тут. Волонтери приїжджають по командам, буває по 10 чоловік, буває 5 чоловік приїжджають. Є такі, що приїжджають там на 2 тижні. Є бажання таке допомагати всім і показати їм, і дати їм більше, ніж той новий криша, новий дах. Це таке, це не вічне, це криша, ми розуміємо, що вона може через время, ну, знову щось трапитися з ними. Тобто це нічого вічного в цьому немає. А того, що ми хочемо їм показати і дати, це вічна така надія. Я з Мічигана, США. Я чув про роботу тут через нашу церкву. Ми маємо церковну спільноту тут. Я чув, що тут є люди, які потребують допомоги. І я подумав, що це чудова можливість для мене, що я можу приїхати і допомогти людям, які цього потребують, і показати їм любов до Ісуса. Тут триває робота над багатьма будинками. Мені це дійсно подобається – будівельні роботи та допомога людям. Я сподіваюся, що повернусь сюди колись. Давайте три класи, будь. Той магазин, в якому ми працювали, він в центрі села стоїть, розбитий зовсім. Допомагають волонтери, чи можуть нам, і потихеньку відбудовуємо свої домівки, свої інфраструктури, ось. Сподіваємося, що нам відбудують дитячий садочок, школу, щоб дітки повернулися. Є багато сімей, які хочуть повернутися з дітками додому, але нема куди. Будинки розбиті, тому вони вимушені бути там, де вони зараз знаходяться. Я бачив, що люди втрачають, але я бачу, що люди тут залишаються і обирають разом збудувати будинок. Це чудовий досвід для мене – побачити, який шлях для себе обирають інші люди. Я маю можливість дякувати Богу за те, що Він дав мені. Це хату з газоблока построїли, це будували для фермера. Тут бачите його хата, і ззаді бачите, видно,
там розруха лежить, у нього там і склади були, і багато техніки. Добре вони тут жили, йому вже 70 чим-то років. Ну, ми сподіваємося, що ремонт робиться і до кінця, щоб він зміг би тут жити знову на фермі. Зараз він проживає не тут. Ось за цього будинок, який строїмо, тут є такий погріб. І тут своїм часом, 2 роки тому, як тут окупація, ну, як русські вже тут близько були, тут ховалися військові в цьому підвалу. І видно, що там і спали, і там і речі просто залишилися там. Це тут наші волонтери, які приїжджали ремонт робити в цьому будинку. Вони також копали каналізацію, тут така земля, тут такі тверді, дуже глина, то їм, ну, довго це вийшло копати. І вони цим копали також, і вони підписували свої імена. Це ми плануємо, щоб ці кімнати було тут місце для місцевих із цього села, які зараз проживають десь Бог Ніколаєві, сударці їм дало там місце, де жити тимчасово. І вони хочуть повернутися сюди, в село, але нема куди вернутися. Дом у них розвалений, немає нічого, розруха один. І поки вони обстраюють свої там хати чи літні кухні, ремонт поки роблять, щоб вони могли би тут тимчасово жити. Наскільки я знаю, немає тут в цьому селі священника православного. Ми узнали про цього будинку, дім молитви, ну, церкву, через громаду, через адміністрацію, і вони сказали, що можемо тут ремонт робити. І, ну, як я вже казав, за ціль такі, щоб люди змогли би тут жити. І також, може, на майбутнє тут буде церква. Які тут церкви буде, я точно не знаю.